17 на годиннику. Телеканал «Миколаїв» продовжує свою роботу. В ефірі новини. Добрий вечір. Нині в місті та області тримається плюсова температура повітря. За усіма напрямками виїзди з Миколаєва відкриті. Зокрема, трасу М14 обробляють протиожеледною сумішю. Для безперебійного руху дорожники заділи 56 машин з очищення снігу та розкидання піску. Використано понад 6 сотень тонн піщано-сольової суміші та 117 тонн солі. На сьогоднішній день забезпечено проїзд по всім дорогам, як державного, так і місцевого значення Миколаївської області. Забезпечено під'їзд та проїзд до об'єктів соціальних сфер, шкіл, дитячих садочків, лікарень. Проте минулої ночі не обійшлося без допомоги служби з надзвичайних ситуацій. Миколаївським рятувальникам довелося 5 разів виїжджати на виклики і витягати зі снігового полону вантажні машини. В Миколаївському районі зі снігової паски рятували мікроавтобус. Водій намагався скоротити шлях польовими дорогами та й застряг. Залучався черговий караул 19-ї державної пожежно-рятувальної частини для допомоги водію, який вирішив полями проїхати і скоротити шлях до селища цього типу Ольшанське. Рятувальники зачепили спеціальною технікою автомобіль «Фольксваген» та витягли його на проїжджу частину. А сьогодні зранку на трасі Р-06 Миколаїв-Вознесенськ-Ульянівка через погодні умови сталося ДТП. Перекинулася вантажівка ДАФ. Нині на місці аварії працюють співробітники патрульної поліції та медики. Тим часом миколаївські патрульні звертаються до жителів міста та області з проханням бути обережними на дорозі. У зв'язку з погодними умовами патрульна поліція Миколаївської області звертається до вас з проханням дотримуватись швидкісного режиму, намагатись пропускати завжди пішоходів, уникати різкого маневрування та завчасно планувати свої поїздки, подорожі з урахуванням дорожніх умов. Сьогодні в кризовому центрі головного управління ДСНС Миколаївської області в режимі відеоконференції відбулося чергове засідання оперативного штабу. На ньому звітували про наслідки негоди минулої доби та розповіли про вжиті заходи. Його відпуск свої працьовані, відділ освіти відвідував шкільні автобуси, все нормально пройшли, підвезення дітей провели і дороги розчищені. Окрім цього, стало відомо, що протягом доби до пунктів обігріву цілодобового перебування звернулось 54 людини. Найбільше у Миколаєві – 49 осіб, у Первомайську – троє, в Баштанці – двоє. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Депутати у міської ради Ігорю Копійці оголосили про підозру. Її затриманому зачитав прокурор Миколаївської області Тарас Дунас. Ігоря Копійку доставили у прокуратуру із ізолятора тимчасового тримання. Депутат міської ради підозрюється у скоєнні злочинів одразу за трьома статтями Кримінального кодексу. Це створення злочинного групування, дача хабаря посадовій особі і розтрата майна з використанням службового становища. Нагадаємо, що Ігоря Копійку затримали в ніч на 16 січня за підозрою дачі хабара працівнику обласної прокуратури в розмірі 250 тисяч гривень. Разом з ним його сина, помічника та двох керівників підприємств сфери житлово-комунального господарства. Затримання здійснювали співробітники управління захисту економіки Нацполіції під процесуальним керівництвом прокуратури Миколаївської області. Судове засідання щодо обрання запобіжного заходу ще не призначене. У прокуратури ще є час до 19 години 18 січня. І запобіжний захід Ігорю Копійці таки обиратимуть сьогодні вже в Заводському районному суді міста Миколаєва. Там нині працює наша знімальна група. І подробиці ви дізнаєтесь вже о 19-й у наших новинах. Співробітника превенції одного з підрозділів поліції Миколаївщини впіймали на гарячому під час збуту наркотиків. Затриманий займався розповсюдженням канабісу вже тривалий час. Про це повідомили у Департаменті внутрішньої безпеки Національної поліції. Інформація щодо протиправної діяльності офіцера поліції стала відома оперативникам наприкінці минулого року. З'ясувалося, що затриманий розповсюджував наркотики серед своїх знайомих різними партіями. За 5 грамів канабісу брав 500 гривень, тож прибуток за місяць складав від 10 до 20 тисяч.
Співробітниками управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції розпочато кримінальне провадження. За збут наркотичних засобів затриманий лейтенант поліції може сісти за грати на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. І до подій на сході України. Там російсько-окупаційні групування тричі обстрілювали позиції Збройних сил України. Наші військовослужбовці вогонь у відповідь не відкривали. Як результат, двоє захисників отримали поранення. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Донецькому напрямку противник за темної пори доби застосував 120-мм міномети і випустив три міни цього калібру по оборонцях населеного пункту Водяне на Приазов'ї. На Луганському напрямку з гранатометів і великокаліберних кулеметів були обстріляні опорні пункти сил антитерористичної операції поблизу Луганського. А з міномету калібру 82 мм ворог вів вогонь по захисниках Троїцького. Українські військовослужбовці продовжують проходити польові навчання. Бійці танкової бригади склали іспит, під час якого відпрацьовували бойову стрільбу штатним артилерійським пострілом в умовах ведення оборонного та наступального бою, розвідку та розпізнання цілей, вихід бойових машин із бою. Учимо людей воювати, вести бой. Тобто вони стріляють тільки в рухі, виходять із бою. По тактиці вони працюють з пошуком цілі, управлінням, заміром дальності, рішенням, чим будуть поражати ціль, як поражати і як виходити після виконання задачі з бою. Учитися на командира? Я б не сказав, що сильно складно. Є немножко, але спочатку треба тренуватися, просто підучитися ще і все виходить, все нормально. Відпрацювали також виклик вогневої підтримки, взаємодію підрозділів в умовах різної зміни обстановки. За словами командування бригади, іспит танкісти склали на відмінно. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. З 1 січня нинішнього року почала діяти поправка до закону України про відходи, яка забороняє захоронювати неперероблені побутові відходи. Це означає, що пересічні громадяни повинні сортувати сміття ще вдома. Втім, чи є умови для виконання цього пункту закону, розбиралися наші кореспонденти. Окремо папір, поліетиленові пляшки та харчові відходи. Саме так останні 4 роки сортує побутове сміття жителька Миколаєва Анна Босякова. Знаете, это совершенно не хлопотно, тем более нужно прививать нашим деткам то, что это не сложно, это полезно и это позволяет нашу землю очищать. Привчають сортувати сміття і миколаївські школярів. Започаткували пілотний проект спеціалісти комунальної установи «Агенція розвитку Миколаєва». Мы, собственно, решили именно со школ начать, потому что мы хотим в комплексе к этому подойти. То есть мы начали с детей, дальше у нас сейчас есть прям расписанный уже проект такой потенциальный, как с информационной кампанией, как это можно внедрить во всем городе постепенно. Зібране та відсортоване школярами сміття потрапляє на переробку, а школа отримує кошти. К примеру, бумага, в среднем ее цена, по которой покупали, это было 2,30 за килограмм. Соответственно, так как школа у нас большая, деток много, соответственно, бумаги тоже очень много. Коли проект з сортування побутового сміття реалізують у Миколаєві та області, чиновники говорити не беруться. На сьогоднішній день сортувати в тому виді, в якому ми хотіли б, практично нереально. Существують і суб'єктивні, і об'єктивні фактори. Для того, щоб сортувати повністю мусор, необхідно як мінімум 3-4 контейнери на контейнерній площадці віддільно для збору. Понятно, це затратна частина. Щоб її виконувати, необхідно підготувати інфраструктуру, системи збору, дальнейшей транспортировки, дальнейшей переработки отходов. И этим должны заниматься непосредственно органы местного самоуправления. Відповідно, не відсортоване скло, пластик, папір, а ще лампи, батарейки, прострочені ліки, хімікати тощо прямим шляхом потраплятимуть, як і наразі, до сміттєвих контейнерів, а звідти – на звалище. Другого виходу на сьогоднішній день нету. Поки не построїть мусоросжигаючий завод, підприємство інвестор, який, вроді би, серйозні намірення є у них. Коли вони це построять, то вже полігон уберет свою основну нагрузку. Поки посадовці посилаються на відсутність інструкцій та коштів у бюджеті, активні жителі міста не чекають вказівок, а розкладають сміття по пакетах. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, Артем Белібов, Ігор Чорний, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це були всі новини. Оновлений випуск дивіться вже о 19:00, тоді і побачимось.